Існують десятки методів, якими користуються слідчі та детективи, аби спіймати злочинців. Вони можуть стежити за ними, можуть допитувати свідків, можуть навіть користуватися базою патернів поведінки і так виявляти зловмисників. Та що, якщо одним з найдієвіших способів піймати злочинця є колода гральних карт, а тими, хто часто доносить на самих ув'язнених, є ті, хто сидять з ними в камері. Мене звати Аня, і поки мій кіт не спить, я розповім про один нестандартний метод, яким користуються слідчі, аби ловити зловмисників вже роками. Ба більше, завдяки цьому методу вони розкривають справи про вбивства, які лежали в архівах і які всі вважали безнадійними. Вранці 7 травня 2004 року 37-річний торговець метамфетаміном Томас Вейн Грамер і його дружина перебували вдома у своєму будинку в штаті Флорида. Того дня у них був гість. За кілька хвилин після того, як відвідувач вийшов з дому, у дверях з'явився інший чоловік з вогнепальною зброєю. Він накинувся на Томаса і після короткої сутички увірвався в будинок. Нападник застрелив Томаса і втік на автівці, яка була припаркована поруч. Поліція взялася розслідувати цю справу. Вони опитали свідків, спробували зібрати докази, однак зрозуміли, що того, що в них є на руках, недостатньо, аби когось звинуватити. Відповідно, справу просто закрили. І, ймовірно, вона б далі лежала десь там в архівах, якби менш як за рік після цього інциденту до поліції не подзвонив ув'язнений з в'язниці у штаті Полк у Флориді. Ув'язнений заявив слідчим, що знає, хто вбив Томаса, і що він зрозумів це після гри в карти у тій же в'язниці. І поки поліція, власне, прислухалася до почутого, і до нас приєднався ще один детектив, команда детективів, які записали все, що їм сказав ув'язнений, вони відкрили справу знову. Вони ще раз допитали свідків і врешті знайшли того, хто вбив Томаса. Ним виявився ув'язнений Джейсон Сірайт, який вже відбував покарання у в'язниці округу Полк, але за інший злочин. Вбивці додали 12 років до терміну за скоєне. Ти уявляєш, плюс 12 років. То що це за магічні такі карти допомогли розкрити справу, спитаєте ви. Насправді вони не були магічними, але і звичайними, їх також назвати не можна. Це була спеціальна колода карт, яку винайшли виключно для того, щоб ловити злочинців. Ідея належить офіцеру поліції округу Полк Томі Рею. Він довго міркував, як зробити так, аби самі ув'язнені доносили інформацію про злочинців. І врешті дещо таки спало на думку. Томі запропонував використовувати спеціальні карти. На перший погляд це була звичайнісінька колода на 52 карти, де були 4 масті, ті самі там дев'ятки, тузи, королі, королеви, але з єдиною відмінністю. Замість звичайних картинок посередині карти були описані кейси справ, які зайшли у глухий кут. Там була вказана інформація про жертву, фото, а також були надані деталі злочину та номер телефону. Томі сподівався, коли ув'язнені побачать ці кейси, між ними виникнуть розмови, з яких можна буде отримати нову інформацію або ж навіть повноцінне зізнання. Як тільки це станеться, інший злочинець, імовірно, подзвонить до поліції і розкаже все, що він тільки що почув. Звісно, розкаже він про це не просто так. Поліцейські казали, що за це передбачена винагорода. Автор ідеї надихнувся картами, якими користувалися американські військові у 2003-му, коли мали знищити найбільш розшукуваних членів уряду диктатора Саддама Хусейна. На картах військових містилися фото, цілі та посада. Чим більш розшукуваною була особа, тим вищий ранг вона мала. Піковим тузом, наприклад, був Саддам Хусейн, а трифовим і червовим його сини. Хоча насправді ці карти створили задовго до цієї події. Їх почали використовувати ще під час громадянської війни у США, а це на секундочку 1860-ті роки. Також їх потім повторно використовували під час Другої світової війни, аби знищувати найбільш страшні військові цілі. Але повернімося до Флориди у 2005 рік. Коли поліцейський Томі Рей вперше запропонував використовувати цей метод, його колеги поставилися до цього досить таки підозріло і недовірливо. Річ у тім, що вони не вірили в те, що ув'язнені взагалі будуть про щось розповідати. Однак вони дуже сильно помилялися. Лише за 3 місяці після того, як експериментальні колоди з'явилися у в'язницях, поліція змогла розкрити 3 справи. Ув'язнені дійсно телефонували до поліцейських з власної ініціативи і надавали всю інформацію. Однією зі справ було вбивство вже згаданого на початку Томаса. Виявилося, що його вбивця, побачивши фото жертви на трійці пік під час гри, хвалився тим, що вбив Томаса. Тим часом інший в'язень підслухав розмову і передав почуток. Оскільки цю та ще 2 справи про вбивство було розкрито так швидко, влада зрозуміла, цей метод має неабиякий потенціал. Тому в найближчі роки тисячі
колод карт розповсюдили по 18 штатах або ув'язнені з усіх в'язниць телефонували до поліцейських і видавали своїх співкамерників. Це дійсно дало результат. Наприклад, у Коннектикуті у 2010-му, як тільки з'явилися карти, вдалося розкрити справу 2006 року. 20-річний Деррік Комрі був на баскетбольному матчі середньої школи в січні 2006-го. Там він роздавав листівки запрошення на вечірку, яку збирався організувати всього лише за кілька днів. Після гри Комрі сидів на пасажирському сидінні в автівці свого друга. Однак в цей момент невідомий підійшов і вистрелив йому в обличчя. Оглянувши місце події, поліцейські зрозуміли, що в них немає практично нічого на нападника. Єдине, що вони знали, це те, що в нього були кіски, а одягнутий він був у чорне худі з капюшоном. Вбивство Комрі залишалося нерозкритим протягом багатьох років, поки наприкінці 2010-го слідчі не отримали інформацію від ув'язненого. Чолов'яга, який відбував покарання в одній з в'язниць штатів, якраз грав у свіженьку колоду карт. Аж раптом він побачив, що на трефовій дев'ятці зображено обличчя Комрі і також там вказаний номер телефону, за яким можна зателефонувати та повідомити інформацію, яка відома. Виявилося, що цей самий чолов'яга не просто десь і колись чув про цю справу. Йому про неї розповів його співкамерник. Той колись розповідав, так, знаєте, поміж іншим, що застрелив Комрі. Інформатор зателефонував на безкоштовний номер гарячої лінії, який був вказаний на карті, і розповів все, що йому відомо. Завдяки цьому вбивця Комрі отримав 37 років за скоєне. Ба більше виявилося, що він також причетний до іншої справи і також про вбивство. Вона також була зображена на одній з карт в спеціальній колоді. Не впевнена щодо актуальної статистики, але станом на 2016 рік, тобто за 9 років з моменту впровадження експериментального методу, карти дали 600 підказок детективам лише в Коннектикуті, тобто лише в одному штаті. Звісно, частина інформації була хибною, однак карти так чи інакше, прямо чи опосередковано допомогли розкрити 9 справ і покарати злочинців. До речі, цікавий той факт, що це не коштувало платникам податків жодної копійчини. Стартову колоду надрукували за кошти, які отримали від конфіскованих наркотиків, тоді як майбутні колоди купували і купують самі ув'язнені приблизно за $1. Чому карти працюють? Майк Саліван, головний інспектор в Офісі головного державного прокурора Коннектикуту, пояснив, що все зводиться до довгого язика і нудьги. Ув'язнені банально вихваляються одне перед одним тим, що вони вважають подвигами. Ви проводите 24 години на добу з людиною в камері розміром 2,5 на 2,5 метри. Для цих людей дуже звично говорити про брудні справи, які вони чинили протягом багатьох років. І коли хтось із них натрапляє на карту інформацію, про яку він вже чув, вони просто не можуть втриматися. Тим паче з огляду на те, що за це передбачена винагорода. Йдеться або про додаткові грошенятка, або навіть про те, що можна відсидіти у в'язниці менший термін. Більшість карт – це випадки нерозкритих вбивств. Втім, чимало штатів Америки також створюють карти, які містять інформацію про викрадених дітей, про зниклих безвісти, або ж про невпізнані тіла. Наприклад, в Айдахо є карта невпізнаної Джейнс Доу. Це умовне ім'я, надане просто для того, щоб зручно було комунікувати про кейс. Так от, на цій карті зображено жіночий череп, який знайшли у жовтні 1986-го. Судово-медична експертиза показала, що це жінка підліткового віку або ж точно не старше 20. Череп знайшли за 500 метрів від останків 2 інших жінок, і їхні імена вдалося встановити. Тож детективи сподіваються, що хтось з ув'язнених рано чи пізно все ж таки побачить інформацію про цей кейс і, можливо, згадає інформацію про те, що хтось колись їм казав. Звісно, може здатися дивним, що поліцейські взагалі сподіваються на те, що їм вдасться розкрити справу 40-річної давнини. Але є кейс 1979 року. Саме тоді трапилося страшне вбивство, яке зрештою вдалося розкрити саме завдяки гральним картам. Це історія про 24-річну дівчину на ім'я Сьюзен Шварц, яка у 1979 році була застрелена у власному будинку. Вже тоді слідчі підозрювали, що ймовірним вбивцею є такий собі містер Джонсон. Його дружина і Сьюзен були подругами. І коли Сьюзен побачила, що стосунки Джонсона і його дружини, дуже-не дуже, вона допомогла дружині та її сину переїхати у притулок. Тож очевидно, що у Джонсона був прямий мотив завдати шкоди Сьюзен.
Та попри те, що допити тривали 7 років, поліція не змогла зібрати достатньо доказів і довести, що саме Джонсон винний у смерті Сьюзен. Вони записали імена людей з його оточення, включно з тодішньою дівчиною Джонсона, але конкретних доказів не було. У березні 2010 року, через 3 десятиліття після вбивства, поліції зателефонував ув'язнений, який бачив подробиці справи Сьюзен на карті Червової королеви. Він сказав детективам, що Джонсон, який сидів разом із ним, зізнався у вбивстві Сьюзен. Тож слідчі знову відкрили справу і почали переглядати список свідків, яких опитували. Виявилося, що тоді вони не опитали 18-річну дівчину, тобто вони знали про те, що вона зустрічається з Джонсоном, але з певних причин напевно забули її опитати. Тепер поліцейські мали справу не з юною та наляканою дівчиною, а з жінкою, якій 48 років. І тепер вона підтвердила, що була в будинку Сьюзен, коли Джонсон вбив її. Жінка пригадала, що того дня, у 1979 році, Джонсон сказав їй, що вони разом мають завітати до його подруги, яка заборгувала йому грошенят, а також винна наркотиків. Та коли Джонсон тільки переступив поріг будинку Сьюзен, він одразу накинувся на неї, зв'язав і, попри те, що дівчина благала не чіпати її, вистрілив їй в голову. Налякана дівчина Джонсона сиділа тоді у кутку і не розуміла, що їй робити. Джонсон поглянув на неї і сказав щось типу «Це так легко, ось що трапляється з людьми, які сміють жартувати з моїм життям». Потім він вистрілив у Сьюзен вдруге. Після 30 років жінка нарешті змогла розповісти поліції, що того дня, у 1979-му, Джонсон погрожував вбити її і її родину, якщо вона щось розповість копам. Джонсон телефонував навіть через кілька років після того, що сталося, аби нагадати про свої погрози. Після того, як жінка наважилася свідчити, Джонсона знайшли і ув'язнили на 24 років за скоєне 30 років тому вбивство. Як бачимо, імовірно, якби не зусилля офіцера Рея та якби не його експериментальний метод з гральною колодою, Джонсон, як і низка інших злочинців, досі лишалися непокараними. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей метод розкриття справ, а також розповідайте про те, які ще нестандартні підходи до пошуку злочинців вам відомі. Не забувайте про вподобайку під цим відео, а також про підписку, аби не пропустити нові випуски. Па-па!